Тим часом у кулуарах Верховної Ради Олег Ляшко спілкується з журналістами. Зарплат не лише лікарям і вчителям, а в тому числі і рятувальникам, і іншим бюджетникам. Ключове завдання на наступний рік – це розвиток і підтримка сільського господарства. Для цього ми вимагаємо від уряду повернути в бюджеті на наступний рік спецрежим оподаткування для села, відновити програми підтримки тваринництва, рослинництва і створення робочих місць, в першу чергу, для молоді. Тому що молоді через відсутність соціальної сфери на селі, молодь тікає звідти, як чорт від ладана. І одні люди старшого віку, а потім нам кажуть, давайте продавати землю. Треба створювати умови, щоб молодь мала можливість працювати на селі, мала соціальну сферу, блага цивілізації, як кажуть, і головне – це робочі місця. Що стосується підвищення рівня життя, ми зареєстрували законопроекти і наполягаємо на тому, щоб парламент їх розглянув. Це індексація пенсій, це прийняти закон, щоб безплатні ліки пенсіонери щомісяця отримували, це законопроекти, які дадуть можливість знизити тарифи, зокрема доручення уряду про перерахунок ціни на газ для громадян, про те, щоб газ вітчизняного видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства. 21 жовтня в нас продовження судового розгляду нашого позову проти уряду і НКРЕКП, яким вони підвищили ціни на газ і підвищили тарифи. Ми вимагаємо від уряду повернути соціальну норму споживання газу в опалювальний сезон, яка була минулого року 1200 кубів. Зараз пропонуємо її збільшити і повернути, бо особливо для людей в сільській місцевості, для пенсіонерів, для людей похилого віку питання тарифоутворення – це абсолютно сьогодні непідйомні питання. У них немає таких коштів, і коли влада розказує, що всім дадуть субсидії, ну це неправда. По-перше, рішенням уряду зменшили норми споживання газу, які дають право на нарахування субсидій. І таким чином мінімум мільйон українців, які б могли отримувати субсидії, відсікли від можливості отримувати субсидії. Наступне. Субсидії по житлово-комунальних послугах не нараховуються тим, у кого дохід більше 3000 гривень на місяць. Мовляв, це багаті, і нехай вони платять. У Європі бомжі багатші від наших багатих, тому що там допомога бомжу. 300 євро на наші гроші – це 10 тисяч гривень. А нам розказують, що 3 тисячі гривень – це багаті люди, і вони не повинні отримувати субсидії. Крім того, частина людей буде забезпечена субсидіями, а ті, які не будуть забезпечені субсидіями, як їм платити за комуналку, коли рахунок по комуналці вдвічі більше, ніж минулої зими. Зарплати на тому ж рівні, пенсії на тому рівні, а комуналка вдвічі дорожча. І коли уряд хвалиться про те, що 70 мільярдів гривень наступного року роздадуть на субсидії і таким чином вирішать проблему, насправді це консервація бідності і енергозалежності. Тому що гроші треба не на субсидії, а гроші треба на радикальне підвищення зарплат, пенсій, на енергомодернізацію, на заміну у селах котлів, на заміну у містах вікон, дверей, на модернізацію котелень, теплотрас, реконструкцію. От куди треба гроші. І головне – це збільшення видобутку власного газу, який значно дешевший, ніж імпортний. Оце ті питання, які має розглядати парламент і які ми пропонуємо нашим колегам-депутатам, щоб вони підтримали наші ініціативи, мета яких – подолання бідності, підвищення доходів громадян, збільшення купівельної спроможності, підвищення зарплат і пенсій, створення робочих місць для українців. Оце політика радикальної партії. Я сподіваюся, що парламент поділятиме цю політику, якщо ні, нахрен з пляжу. Всіх, хто не підтримує нашу політику.